Комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія» отримало 3 нових трактори білоруського виробництва. Вони замінять ті старі одиниці, які наразі використовує підприємство. Також нещодавно для дорожників купили новенький трактор фінського виробництва, на який чекали тут дуже давно. Адже він ідеально пристосований до міських доріг, невеличкий за розмірами, але дуже потужний. Там розмір і потужність, воно відповідає всім високим параметрам, і трактор взагалі універсальний, він може, скажімо, і сніг чистити, і копати, і навантажувати, і вишку піднімати. Ну, тобто там в нього функції легше перерахувати, що він не робить, ніж дуже практичний нам трактор. І для, як для ремонту доріг будемо його використовувати, ну, в даний час для очищення тротуарів, площ, ну, взагалі в загальному пішохідних зон. У планах на наступний рік оновлення техніки для ремонту доріг. Тому що трошки вже парк цей нас застарів. Ми в минулому році придбали каток для куткування доріг. Ну, але практика показує, що одного катка це дуже мало. Нам ще потрібно, ну, як мінімум два, і це ми вже подали відповідно звернення в міську виконавчий комітет. Я думаю, що це рішення вже, в принципі, вирішилось позитивно, тобто десь будемо планувати з нового року вже проведення конкурсів. Не все відразу, кажуть чиновники, але працюють над оновленням рухомого складу комунальної техніки. Техніки набагато більше стало і для тротуарів, і для великогабаритних. Також ми придбали асфальтоукладчик, фрезу, один каток для укладання таких, ну, для поточного ремонту. Будемо продовжувати теж закуповувати техніку. Дуже важливо, щоб громада мала необхідну техніку і не позичала це ні у кого, а могла це використовувати саме за призначенням. Є потреба, виявив техніку, і вона працює. Тому важливо також, що вся техніка, вона обладнана GPS-навігаторами. Ми можемо бачити в реальному часі, де ця техніка працює, де вона стоїть. І тому це теж один з механізмів контролю. До речі, сніг – не несподіванка. На вулицях Франківська працює комунальна техніка. Причому, щоб на власні очі можна було переконатися, чи проводять прибирання міста, запущено систему відеоспостереження на комунальному транспорті.